Дзісейшы фільмік Бэндзі тылька па-польску. Цэлы дзень па-польску. Цэлі спрабаваць паездзіць на тым самаходзе. І была зніжка 69 злотых. Я працую ў Сашы як навігатар. Нікт не так... Не бачы, так. Смейте. І там такі слова ўжываюць. Масакра. То масакра яшчэ найлепшае слова. Если бы дзеці нас шукаць, хол в прайсе, то мы б ідзем і ту. Оба кубачку. То беларускі найсмачнейшы, найпінкнейшы. Наш улюбёнейшы квас. Чэсць всім. Дзісейшы фільмік Бэндзі тылька па-польску. Цэлы дзень па-польску. Хцелі быш мы, жабы там в каментажах не пісалісці нам, жа мы там з блондамі мувімы. Так оно і Бэндзі, ачвіще. Бэндзі мы спрабаваць цэл мужэмы. І дзісі такі інтэрсіонцы дзень, дужа справ розных. Так, Бэндзі мы... Старачы мовіць па-польску і паведзіць то, што мы дзісі будзем робіць, шыстка паказываць і так далі. No. Тэраз мы сідзімы в самаходзі, взяліш мы з, в панкі самаход. Так. Была зніжка 69 злотых замест 90. Ну, 100. Ну, так, no. І то выгодна. Бардзо выгодна. Вчора вечорам дабралі тэн самохуд і мусіліць мы ехаць на таксувцы, жабы достаць конкретны тэн самохуд. Нам бардзо так падобаць это Toyota CHR. Завшы хцелі спрабаваць поездзіць на тэн самоходзе і тэраз ж кілька раз прыехаліць мы і тэраз ідзе мы до... Грумера. Да, ну, грумер, то, не вім, ну, па-польску тэш, хэба так можна паведзіць, то такі фрызер для... Фрызер. Для чупек, он... Юж відаць, які он ёсць, бардзо длугі влосы ў яго. Шэрсць? Так, ёсць такое слова, шэрсць. Ну, чупе не ма не шэрсць, а влосы. Ну, он влосы ма, так. Некторы псы шэрсць, а некторы як чупе влосы. І цё ты паведзіш, як ці ездзіць в авто? Ну, файне. Мне то тоже... Досвечэнне ўсё так не задужа, але нормальна. Мне тэш бардзо файна, я тут сэдзі, чымам телефон в рэнках, і я працую ў Сашы як навігатар. І завжы мовю право, лево, просто. Мусім іскрэнцаць. Я робію важным працы. Ну, цо? Але тэн самохуд такі брудны. А, так, направда, масакра, бардзо масакра. Бо самохуд... Так, но мы брали ж мою ж самоход в чесній, ну, 3 або 2 рази, і то був не Toyota HR, то, та, і було все ідеально, направду, то перший наш самоход, який такий брудний, і дуже шміць, і там я покажу, о, то відать, які шміць, і там є ще під креслом, є бутелька. Ну, ми вижутимо зараз. Так, ну, очевидно. А тут є ще. Кто тут ездил? Кто-то чистил уши. Смешно, нет? Не, а тут-то ешь, забачьте. Но и ту, ну, видать же, он такие есть брудный. Но, очевидно, мы не будем его мыть. Пшипалёна. Масакра, кто спалил тут. Не, ну, а так, бардзо файна выгляда самоход. Ну, тут дозывнусь. Но. А, і яшчэ, мы вымышлі, што тут можна падлончыць навігатар праз блютуса, але не можна. Ну, тут няма можлівасці, так. Нестэты. І, ну, тільки музыка можна слухаць. І то першы раз, кіда мы ехалі і слушалі музыка. Ну, радзе. Радзе. Бо в чэсні нам было бардзо здэнервавана ездзіць. І мы так ціха ехалі. На. Ну, добже, ідзе мы юж. Так, всё показаліш мы вам. А, і покажем на землю, як выгляда самоход. Ну, ёж, ідзе мы. Так выгляда авто. Я бардзо любя, як выгляда... Ну, у нас в Лодзе не так много тых самоходов. Так, ёшчэ хібрыда. Ну, такі пенкны. Супер. З пшоду. Файні, не?
А, ну, она такая не бардж велька, ну, симпатична, и можно ездить. Так споку. Юж... Перший раз было бы бардж задрабована, а юж мы десять, четвертый, пятый раз, то ну, споку, не? Юж мелись мы Toyota Yaris, Fiat 500. Кедись я ще спробую мануально, але... Але там бардзо... В тим фіаті бардзо мало місця для Саші. І вигляда так смішно, як він там їде такий... Такий малюх. Ой, а Чупі... А, не питайте у нас, для чого ми тримаємо Чупі в ренках, бо він мусить йти до фрезера, і я хочу, щоб він з чистими лапами там був. На, на юж. А йому файно. Сіді так, ну добре, йдемо. Ходімо до того салону з Чупі. Так він вигляда. Тут і є Чупі, то нас Чупі. Тут дуже файно, ні, ну вигляда то супер, ні? То для людей нема таких салон, як для пісків. Так, віддалиш ми Чупі. Коли не нас пристанок, то Ашан. Ашан. Така Макс. Провідливо мовить, хіба я так слышала вже Ашан. А ми мовимо, люди, які мовлять по-російськи, ми мовимо Ашан. Та яка різниця? Всім відомо, що ми... Лідо відронки, то лепі. Так, так. Ну, бо у нас там багато дуже плану в Ашоні. Ну, покажемо, всім покажемо. Ми зараз в H&M і хочемо віддати на ресайклінг одяж наш. О, ми тут і мави багато дуже всього. Ну, добре. Ми вже не перший раз віддаємо, і то буде знижка пізній за місяць хіба. Єстешми в half-price і бачу собі такі спортові сподні. Мені подобається тем, тільки колор. Не, він якийсь такий червоний. А колор? Мені подобний такий колор. І я ще такий взяла, ну, побачимо, як то буде виглядало. Перший тут такий, фіолетовий. Приміжаю. Ну, не знаю. Мені не подобний колор. Це теж? Добре. Колени. Є ще такі сподні. І вони коштують 40 злотів. Це багато мало. А мені ходить з Чупєго. Виходить зі з Чупєго на спацер. Та супер! Виглядав як Аладдін. І приміжаємо останні сподні. Не знаю, ну такі... Так, вони багато задлугі, і тут є ще Венці, я Аладдин. Аладдин номер 2. Аладдин номер 2, так. Ну, добре, візьмемо червоний і будемо ходити на спацер. Але я ще бенди шукала такі нормальні сходні. Так, пожонні, щоб можна в'їхати, спацерувати, подружувати. Розумієте мені, так? Капіш? Капіш, що то є? Перший раз чую це слово. Розумієш? Так, ми оглядаємо зараз такий фільм, який нас... Яка «Покоління Ікея». «Покоління Ікея». Ну, масакра. Масакра. Там, ну, так, ну, трудний такий фільм для розуміння, трохи з польським язиком. Там трудно, бо там так шибко мови. Ну, актори не зумні багато професіонально. Так, так, якось... Ну, але так, не стопроцентово, але з написами все можна розуміти. Ну, і там такі слова вживають. Масакра. То масакра є ще найліпше слово. Терс одяг, який ми з Сашем кохами. Ну, ну не знаю, як повідати. Ми дуже любимо ходити і бачити на кубечки, щоб вони були такі пінкні. І ми взяли ми такий кубик. Дуже файно. Любимо брати такі кубки. У нас їх дуже різних. І там так смачно піти щось таке. Щось кола я люблю, хербату. Ну, хербату з такого не можна, очевидно. Ну, але Саша може віно випити, або пиво. Щось таке, так? Да? Дрінк. Дрінк якогось. Ну, тут я не належалась ніц. І ще такого, щоб мені було смачно піти хербатка. То такий кубок. Але, ну, ну такий, ніц такого в ньому нема. Ну, побачимо. Але зараз всім відомо, що якщо будете нас шукати в half-price,
то мы пойдем и ту. Оба кубечку. Моя улюбленная хербатка мувила, а я ее уж, не знаю, 4, а может и венцей раз. Барда кохам, любе, возьме и видела, что спшедается только в Ашоне. Возьму таком и, может, еще таком никогда не пробовала. Может, спробуем и таком? Саша, как мыслишь, альбо а тут что есть? Ажехи? Якісь, ні, жахи не в цьому. О, є ще цьому. Якась там жестковина. Але добре, може таку? А то вона буде червона, ні? Добре, пізні повім. Якщо там є гібіскус, то я не хочу. Я не люблю гібіскус. Мам є ще таку з маліном. Ну і як ми в Ашоні можемо бути і не взяти? И не взять наш улюбленный квас, то белорусский, наисмачнейший, наипинкнейший, наш улюбленнейший квас. Я взяла две бутыльки, тут только литр. Ты ж счастлив? А зубач там? Ты ж заставил квас, там остатняя бутылька тут. А вот и наш чупега, чупи. Такой красавчик вообще. Нам повзяли. Он здесь был как модель. На им студовались девчины, ну, учились стриженню. Якось так. И нам повідяла, що он був найпенкший, такий найспокойніший. Спав собі ідеальний. Ну і файно, і нам теж файно. Ну и уж в дому скончим мы наши пригоды с панким. Красивая машина. Ой. Пенк, да. Пенка не само хоть. Да. Не, ну супер, выглядит. Ну, как завше, это с каршерингу самоходы, то такие не... Чисто. Ну, не чисто, не... Ну, трохи брудно. Такие с какими-то там... С генентами, с шесткими такими проблемами. Шибервенья. Ну, не, никто не так не следит за тем. Не паче, так, так. Як за своим смеете, все брудное, тапицерки. Ну, или файно. Файно. Тойота. Дещ. Юж, идем. До дому. И шепчутка, покажем, что мы купили. Так, то мыдло, то, не знаю, как по-польски. Да. До туалету, то щотка така, SPF, тут такі для змиварки, таблетки для змиварки, креветки, дуже любимі купувати креветки в Ашані, така файна ціна, тут ай. Я не знаю, як то по-польськи. Вантропки. Вантропки, жолонтки, так, жолонтки. Пузній, а ми ж показували то. Ну, такий кубик. Дві хербатки. Два кваса. То ми для показали. І то. І... Я вже давно хотів спробувати такі, ну, польські напої. Мед питний. І взяли так, труйняк і двойняк. Труйня. Він вже є ще там якийсь чорняк і культура. Але то за бардзо такі. І бардзо дзінькуємо, що були ще з нами десійший день. Такий день з пригодами. Так, активний для нас. Для вас, не вім. Для нас бардзо активний. І бардзо дзінькуємо. І до побачення.